Відбудеться відкриття виставки щорічного конкурсу, який має назву «Хмельницький крізь-об'єктив». Цьогоріч він проходить у 15-те. На розгляд журі було подано 443 роботи 66 учасників, серед яких 24 юних фотохудожника-фотомитця. Журі обрало найкращі роботи у дорослій номінації, це номінації «Ми єдина Україна» та «Хмельницький фоторепортер», а також у дитячій номінації «Мій Хмельницький».